Вітаю, ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквич, і ми продовжуємо розважати вас під час карантину, давати поради, ділитися лайфхаками і спілкуватися з цікавими гостями. Сьогодні у нас на зв'язку блогерка, співачка, молода мама, турботлива дружина Тетяна Литвиненко з творчим ніком «Літатка», з якою ми сьогодні будемо трішки пліткувати про своє жіноче, звісно, не оминемо тему карантину. Ну і поговоримо про творчість. Залишайтеся з нами. Тетяно, привіт! Привіт! Дякую тобі за те, що знайшла час, аби вийти з нами на скайп-зв'язок. У тебе близько 50 тисяч підписників в інстаграмі. Відповідно, одразу виникає думка, що блогерство займає значну частину твого життя. Давай про це і поговоримо. Отож, розкажи, коли ти почала цю діяльність і як довго знадобилося часу для того, аби назбирати велику кількість підписників? Насамперед, ще раз привіт. Аудиторія в мене збиралася дуже довго. Інстаграмом я займаюся вже більше чотирьох років. І зараз, в теперішній час, назбирати таку аудиторію дуже просто. Там достатньо кілька гівавеїв, кілька, я не знаю, там вкласти пару тисяч доларів, і в тебе вже буде 200 тисяч підписників. Але, мені таке не прикольно, мені це не подобається, тому я довго, протягом 4 років, збирала свою аудиторію потрошечки, вони приєднувались до мене, знайомились зі мною, проживали ці роки зі мною, ось, і тому, звичайно, Інстаграм займає велику частину мого життя, без Інстаграму я не познайомилася з багатьма класними людьми, ось, тому соцмережі це зараз, в теперішній час, дуже і дуже важливо. А щодо хейтерства, як ти ставишся до різних, можливо, негативних коментарів, чи болісно переживаєш їх? І на яку сферу життя переважно нападають хейтери? Можливо, там стосунки, зовнішність, творчість твоя, музика і так далі? Для мене питання хейтерства – це взагалі окрема тема. Вона мене взагалі не стосується, я настільки абстрагована від цього, що, чесно, ви мене питаєте, на що йде хейтерство, а я не знаю. Є якісь люди, які можуть висловити там своє фе, недовольство чимось. Mm-hmm. Є люди, які можуть відреагувати якось негативно на моє запитання, наприклад. Я запитую їхню думку, вони можуть сказати, подобається, не подобається. Це не хейтерство, це висловлення своєї думки. Я часто комунікую так своїми підписниками, питаюся у них і чекаю від них чесну відповідь. Тому на їхнє не подобається, я реагую дуже адекватно. Тому що я людина, вони також люди живі, немає ботів, немає накруток. І я вже не раз казала, що моя аудиторія коригує мій шлях творчості, mm-hmm. вони щось говорять, що їм не подобається, говорять, що подобається. Ми вже таким чином сформовуємо дорожку, якою йдемо, для того, щоб продукт, який ми робимо, подобався нашим слухачам, глядачам в інстаграмі і в соцмережах. Mm-hmm. Стосовно хейтерства, то якщо сприймати думку людей на свій рахунок постійно, то це скільки думок, стільки людей, тоді ти просто впадеш, не знаю, в печальку якусь. Це не про мене. Насправді мене хейтерство взагалі не торкає, не торкало ніколи. Я не знаю, звідки в мене ось таке, тому що мої багато колег-блогерів дуже страдають по цьому, mm-hmm. З цього приводу. Але всесвіт, він вчить людей. Тобто, якщо ти дуже піддаєшся впливу людей, хейтерів, то вони до тебе будуть приходити до тих пір, поки ти не зрозумієш цей урок життя, що не треба сприймати думку людей про себе настільки, глибоко, так. Угу. Так. Як чоловік ставиться до твого блогерства? Я так переглянула стрічку, то не помітила, що його там занадто багато, є такий достатньо баланс. Можливо, він не любить публічності, можливо, дає ще поради про це трошки. В мене чоловік не публічна людина, він працює в університеті, професор, він вже скоро буде в мене, ура, захистив докторську роботу, і він до соцмереж абсолютно ніякого відношення не має, вони його абсолютно не хвилюють, єдине у нас домовлені, що я не говорю про нього в соцмережах, я не розказую, що у нього, як у нього, і тоді все окей, він мене фоткає, як треба. Навіть так буває, так? У нас, так,
гендерні умови чоловіку. Круто, окей, давай тоді поволі перейдемо до теми стосунків. Розкажи про цю історію знайомства, історію кохання, як все зароджувалося. У нас дуже романтична історія з моїм чоловіком Ярославом, тому що я це просто нашумівша історія. Я студентка університету, приходжу у новий універ і зустрічаю там свого чоловіка. Він був викладач у мене, і він мені, я тоді ще мала стосунки, такі дуже стабільні стосунки, довгі стосунки, які, в принципі, шлях мені далі не прокладали. Я не бачила далі шлях, і я побачила свого чоловіка, і я не знаю, яким чином, але я з першого погляду в нього закохалася, після того я всім кажу, любов з першого погляду існує, ребят, повірте в це. Хоча я до того завжди заперечувала це. А ось. Як це? Значить, любов це, судячи з зовнішності, чи можливо ти побачила в ньому якийсь там характер, особливості характеру? Як це? Звичайно, любов це те, що дізнається з часом, це те, що ти дізнаєшся про людину з часом. Це так взагалі висумувало, але є таке, що ти от з першого погляду побачив людину і все. Ти думаєш, все. Це буде мій чоловік, походу буде, а може не буде, але точно став. Ось, тому у нас вже після навчання ми почали зустрічатися. Він у мене чоловік ще викладає, викладав на той час, поки ми не пішли у декрет, аргентинське танго. Він займався айкідо, у нього там всі пояси по айкідо є. Я сама була в шоці, тому що він з вигляду в мене дуже скромна і тиха людина. Знаю, що значна різниця у віці у вас. І скажи, чи можливо це допомагає або ж навпаки якось псує стосунки? Про плюси, недоліки, так і переваги цього. Знаєте, я вам скажу, що особливо я різницю у віці безпосередньо в цифрах я не відчуваю, тому що мій чоловік інколи веде себе як підліток, якого хочеться по дупі надавати йому, а інколи я себе так веду. І тут справа навіть не у віці, не у цифрах, а у темпераменті, у характері людини. Ось, в мене чоловік повна протилежність мене, оскільки в мене заряду, я навіть на місці не можу сидіти, мені потрібно чимось рухатись, десь чимось займатися. Він дуже протилежність моя, і я інколи дуже в шоці, наскільки всесвіт цей працює дивним чином, що отак в нас, ніби він мене приводить більше до гармонії з собою, більш я спокійніше стаю, і я його в свою чергу трохи розрухую в цьому житті, щоб він трошки активніший був. Отже, плюс і мінус все-таки притягуються, правильно? Притягуються однозначно. Хто головний у сім'ї, тільки так, чесно? Голова – чоловік, жінка – шия. Тому тут аксіома. Тобто головні якісь питання вирішує він чи все-таки ти? Немає такого, що хтось основне щось вирішує. Не знаю, подобається мені це чи не подобається. Я ще не зрозуміла за ці роки шлюбу. Але все-таки питання ми вирішуємо вдвох, тому що інколи я дійсно вирішую щось основне, інколи він, тому важко сказати. Ну, але в більшості випадків я все-таки підштовхую його до рішень практично усіх, тому так і говорять. Як у всіх... Боже, надіюсь, Ярослав мене бачить. Як у всіх, напевно, у вас також трапляються якісь сварки, непорозуміння, проблеми. Однак кожна мудра жінка знає, вміє, як знизити цей градус напруги, як все-таки організувати хорошу атмосферу вдома. Поділіться своїми секретами стосунків, хороших стосунків. Ну, перший основний секрет, який я знаю і який я не часто приймаю на власному досвіді, це вміти вчасно змовчати. От це насправді дуже важливо для жінки, коли ти розумієш, що в твоєму випадку краще зараз помовчиш, тому що різні емоційні стани бувають і в чоловіка, і в жінки. Зазвичай жінки забувають, що в чоловіків теж буває поганий настрій, що у них буває якась апатія, небажання ні з ким спілкуватися. Ось. А ми дуже часто хочемо підвищеної до себе уваги, хочемо, щоб нас постійно любили, щоб нас на руках носили, квіти дарували. Ось. А чоловіку теж треба брати десь ресурси, його ресурс безпосередньо в спокої, в затишку в домі. Як ви сказали, да, на жінці лежить дуже велика відповідальність створити саме затишок в домі.
Mm-hmm. Ось ми, звичайно, сваримося, емоційно сваримося, бо я емоційна людина. Ось, але звичайно, миримося. Кризові ситуації є у всіх стосунках, абсолютно. Від цього нікуди не дінешся. І дуже часто, до речі, в інстаграмі, в соцмережах показується оця красива картинка, де люди просто в ідеальних стосунках, і часто дійсно жінки на це надивляться, наслухаються і йдуть пиляти своїх чоловіків, чого їй квіти постійно, машини, подорожі, а мені нічого. Ось, насправді в житті реальному зовсім все не так, як на картинці. А ти прикрашаєш, оздоблюєш якимось чином свій інстаграм? Ну, тобто прикрашаєш якісь моменти, які бувають у житті, не надто позитивні, а ти виставляєш це в якомусь більш позитивному світлі? Чи все ж ти говориш все так, як відбувається насправді? Насправді я стараюсь не грузити свій інстаграм негативом, тому що для мене це в першу чергу інстаграм, я заходжу, хочу бачити щось приємне. Я ніколи в житті не прикрашаю в плані того, що не хизуюся чимось, я страшенно не люблю показухи, не люблю пафосу, я не слідкую за топовими блогерами. Тому що це моя позиція. От, але в інстаграм все-таки не варто викидати весь свій негатив. Хоча бувають моменти, коли хочеться поплакати. У мене було таке на день народження моєї дитини. Я просто ревіла в інстаграмі і отримала колосальну підтримку від моїх читачів. І я розумію, що не тільки хороше людям люди бачать, вони бачать тебе справжнім. Вони хочуть і сльози твої бачити, і радість, але не негатив. Такий, знаєте, негатив якийсь такий жорсткий, там що відбувається. В сім'ї, mm-hmm. Я проти такого. Я не люблю таке читати і не люблю таке виставляти. Окей, вже поволі переходимо до теми малеші. Розкажи, як змінилося твоє життя з появою Алісочки? Той, Боже, з появою дитини це все отак міняється. Перше, що тобі приходиться пережити це зміну себе внутрішньої, тому що кожна мама внутрішньо змінюється на 180 градусів. З'являється і серйозність, і відповідальність ось в нормальних батьків, хто mm-hmm. чекає дитину, хто сім'ю створив по бажанню власним, ось так і відбувається. В режимі дня в нас нічого. В перші часи було важкувато, але зараз взагалі нічого не змінилося. Дитина до цих пір, до речі, спить. Я з вами веду трансляцію. Ось вона може прокинутись раніше, піти там собі гратися. Там я залишу їй печеньки, якийсь йогурт. Вона собі перекусить, щоб 2 години мама ще доспала. Тому що щаслива мама то щастя в сім'ї. От. І з появою дитини дуже багато чого міняється, тому давайте, поки карантин, ребятки, робіть благу справу. А післяродова депресія, чи було в тебе це? Мені пощастило з чоловіком, він трошки мене врегульовував, заспокоював. Mm-hmm. Було звичайно, тому що змінюється і режим. Ти постійно, часто не досипаєш, наприклад. А я любителька була поспати. Mm-hmm. Але при тому всьому я умудрялася вести інстаграм, я умудрялася записувати сторіс. У мене було де подіти свою емоційну, куди абстрагуватися мені було, mm-hmm. щоб не погрузнути повністю в цьому материнстві, яке на початку зовсім не казка, і на початку нема такого, що дитина народжується і ти кажеш, вау, це моя дитина, я тебе там дуже сильно люблю. Нема такого. Любов приходить з часом. Там комусь треба місяць, комусь треба 2 місяці, для того, щоб зрозуміти, що ти мама. От і оцей період, коли ти доходиш до того, що ти розумієш, що ти мама, що ти відповідальна, тоді, мабуть, найбільша депресія зазвичай виникає, коли. Отак все міняється дуже категорично. Було 2, вже 3. Виявляєте собі, це ж взагалі просто. Зараз серед топових блогерів є такий тренд народжувати вдома. Як ти до цього ставишся? Це для мене це неприпустимо, тому що я відчуваю відповідальність певно за себе, за свою дитину. Те, що хайп, те, що модно, це питання короткотермінове. Воно все проходить. Сьогодні модно вдома народжувати, завтра модно ще щось інше. Насправді, якщо є можливість забезпечити собі лікаря поряд, все, що би могло тобі допомогти в разі того, якщо щось піде не так, а пологи – це дуже серйозна штука, я просто не знаю, як блогери мають сміливість навіть не те, що рекламувати, а закликати інших до цього, це просто для мене неприпустимо. Ось, тому що є хороші випадки, коли все окей, а є погані випадки, коли не все окей. Тому я все-таки за те, щоб народжувати в лікарні з хорошими лікарями, яких ти знаєш, яким ти довіряєш. Ось, тому
Тому так, в яких ти як мінімум був на огляді весь цей період. Так, що Я ще хотіла запитати, зараз переходимо вже повільно до теми карантину. Як взагалом організоване дозвілля? А Лісочки, чим займаєтеся? Я от знаю, що ти, окрім Інстаграму, зараз створила YouTube-канал, бачила один випуск огляду дитячої літератури, напевно, багато читаєте. Розкажи більше про дозвілля дитини. В нас... Це просто, мене дуже часто це, до речі, питають, як навчити дитину читати, як навчити дитину букву, як навчити дитину рахувати. Ну, я вам скажу, що, по-перше, це треба генетично вдатися або в вас, або в чоловіка, тому що в мене дитина копія мого чоловіка. Вона любить складати пазли, вона обожнює читати, вона може сама гратися, вона просто від світу так відгороджується, і вона собі в своєму маленькому світі щось робить. І я кажу, хочеш я з тобою пограюсь? Ні, мама, давай трошки пізніше, я зараз там поскладаю, пограюся. Тому їй 3 роки. Вона така була завжди. Ось, чим ми займаємося? У нас, зараз я покажу. Дивіться. У нас тут ці іграшки розкидані. Знаєте чому? Тому що дитині в її дитячій кімнаті можна все. Вона грається. Їй цікаво. Вона може як машинками гратися. У нас ціла траса, тут дорога стоїть для машин. Вона може ремонтувати щось. У неї є дрелька, пилка. Складати пазли, можна з дитиною читати, дуже круто разом малювати. Але знову ж таки, дозвілля з дитиною – це не тільки бажання дитини, це бажання і мами. Мами в плані гри. Ти не будеш корисно, якісно проводити час з дитиною, якщо тобі не буде цікаво з нею гратися. Якщо тобі не цікаво малювати, то ну, що, добре, що літатка скаже малюйте, але тобі не цікаво. Ти не будеш кайфувати від процесу проведення з дитиною. І дитина це, звичайно, відчує і... Це не добре, от, загально. Ми так привчаємося, що ми граємося, там є улюблені ігри з татом, є улюблені ігри з мамою, кожному різне подобається, ось і отак. Зазвичай вона в мене така самостійна, вона сама вибирає ігри собі, ми тільки підтримуємо. Звичайно, не наші ігри в нас є час, бо на карантині це 24 години тих ігор. Ну, це трошки перебільшив, звісно, але постійно ці ігри протягом доби, то це трохи важко. Ти сказала про те, що дитині у своїй кімнаті можна все. Чи дозволяєш їй все і в реальному житті, не тільки в межах кімнати, чи все-таки є якісь кордони, границі, тому що, знаю, є такі батьки, які справді дозволяють дитині все. Вилазити на голову, в громадському приміщенні кричати, битися об підлогу і так далі. Що у твоєму випадку? Я скажу, що дисципліна має бути. Дитині потрібно дозволяти все, але дитина має знати слово «ні», що не можна. Є правила, які дотримуються дорослі, а ти живеш в суспільстві разом з дорослими. Ти маєш дотриматись абсолютно тих правил. Якщо дорослі не лізуть на стіл, не виставляють ноги на стіл, то тобі цього робити теж не можна. Тому що батьки – це приклад для дітей. І коли ти кажеш, там не можна це робити, дитина аналізує, так, дійсно, мама з татом цього не робить. Тому дуже важливо виховувати себе в першу чергу. Ось, є дуже гіперактивні батьки, діти, це я знаю. Дуже обережно треба перелаштовувати тих дітей і не давати відразу поблажки, тому що дитині не зрозуміло, чому сьогодні вона малесенька, наприклад, їй 2 рочки можна на все, а в 3 чи 4 їй вже цього не можна. Що сталося? Вона не розуміє, дитина та саме, суспільство те саме. Тому відразу потрібно ставити чіткі кордони. У мене дитина, ви питали, чи можна по інших кімнатах. Звичайно, можна, тому що в своїй кімнаті, я знаю, що вона зараз прокинеться, вона пізно ввечері гралася, і вона поприбирається, у нас такий ритуал. Ми вдвох все прибираємо, не мама чи тато, а ми вдвох. Так само у вітальні, розкидала одні іграшки, зібрала, тоді другі береш, граєшся. Ну, в нас трошки дисципліна, тому що я така дуже дисциплінована більше мама. І а в нас, хто строгіший, тато чи мама? Хто строгіший? Хто Я строгіша. Я строгіша. От, але прибирає і мама, і тато. Мама сказала прибирати, всі прибирають. Що це за дискримінація така? Окей. Ті ж на карантині. Так, ти згадала, я от зараз слідкую за багатьма блогерами в Інстаграмі і такими блогерами супер-жінками, які встигають і працювати, і паралельно готувати, прибирати і так далі. Чи виникла потреба більше готувати, більше прибирати за період карантину? Ой, я така лінива на карантині, я скажу чесно.
Ну, я дуже лінива. Вчора ледь зготувала уху, якою хвалилася в двох сторін, тому що вона мені настільки важко далася. Бувають ліниві дні, однозначно. Я не супер жінка, я не відношуся до супермами, до супервумен, тому що для мене це поняття дуже, дуже відносне. Якщо у тебе є бізнес, власна справа, хобі і нянька, то ти з дитиною, яка постійно сидить, то ти можеш сказати, що ти типу, класна мама, бо ти дитину виховуєш, хоча це роблять інші люди. Ну, для мене супер жінки – це дійсно ті, хто ось постійно проводить час, якісно проводить час з дітьми, тому що це не піти на роботу, там, не поговорити з колегами, це 24/7. Супер жінки – це мами, які дійсно, так як зараз на карантині, сидять з дітьми, з ними займаються, в першу чергу, розвивають їх. Тому для мене от супержінка це показується зараз на карантині. І ці люди, в яких зараз просто стрес і паніка, що робити, коли з дітьми вийти постійно. Ну, я вас вітаю, ви на шляху до того, щоб стати супержінкою. От, не супербізнесвумен, а супержінкою. Мені інколи, я лінюся, вже казала, всім роздаю завдання, хто що має робити, бо я би сама точно загнулася. От, тому мені пощастило, в мене чоловік сидить вдома. В результаті він не ходить на роботу, він їсть вдома, він час проводить вдома, в результаті він і прибирає разом зі мною. Тому отак, так. Тобто обов'язки у кожного члена сім'ї розділені, так? Кожен. Ні, вони спільні. Угу. Зараз вони спільні. Зготувати їсти – окей, йдемо разом. Там, звичайно, я більше готую сама, як це понятно, але я стараюся і залучати всіх членів нашої сім'ї. Цікавий момент прослідкувала в твоїх сторісах, що зараз репетиції вашого гурту відбуваються, власне, у вашій квартирі. Як на це реагують домашні і, зрештою, сусіди також? Ну, насправді, в нас такі трошки дивні люди. Ми карантинимося разом. Ми відразу це вирішили, що ми карантинимося разом. У нас обмежене спілкування, абсолютно. Ми на карантині, ми не спілкуємося з світом. Ось. Тільки частково зупинили, але відновлюємо зараз репетиції наші, тому що ми без творчості не можемо. Нам потрібно щось робити, потрібно розвиватися. І в нас остання репетиція вчора була на балконі. В нас великий балкон відкритий, причому дитина собі гуляла, гралася, дихала свіжим повітрям, а ми займалися музикою. От. І репетиції вдома в нас рідше відбуваються, звичайно, зараз, ніж раніше, але відбуваються по потребі. Хотілося б, щоб цей карантин закінчився і вже в звичайний режим можна було війти і жити як колись. Але поки що маємо те, що маємо, і стараємося з цього виходити, з цієї ситуації. І я дуже багато отримала негативу, що ми займаємося музикою під час карантину, що ми не карантинимося, і це мене би трохи заділо, але я так сказала, ай, да ладно, що там, скільки людей, стільки думок. От, тому стараємося так. Чи є щось новеньке, чим міг би похизуватися ваш гурт? Да, у нас скоро буде ще одна пісня. Ми її ще нікому не показували, вона буде лірична. Ми, звичайно, періодично щось пробуємо, щось заходить, щось не заходить, щось подобається, щось не подобається. От, але ми плануємо ще написати. Зараз це важко робити, тому що нікуди не підеш, ніде не запишеш, але... Якщо чесно, і настрій на карантині в людей зараз в перший період, перші два тижні був дуже, дуже дивний, дуже пригнічений, дуже, це депресії дуже часто були. В цей період, що почався карантин, люди закриті вдома, виходить. От. Це зараз вже потрошечки починають відходити, бо я так трошки аналізувала свою аудиторію і себе. Ось. Тому я думаю, що буде з часом краще, ніж зараз є, в плані музики для нас. Ну і наостанок, що перше зробиш, коли вийдеш з карантину? Боже, я буду всіх обнімати! І що? Буду обнімати? Да. Цілувати буду. Класно. Бачите, в мене вдома немає, зараз я сиджу вдома, в мене немає потреби там
купляти взуття, в мене немає потреби купляти одяг, я не заморачуюся про багато речей. І я розумію, що для того, щоб весело проводити час, не потрібно витрачати гроші, не потрібно на каву йти непонятно де, там, в різні заклади. Можна це і вдома отримати безкоштовно і емоційніше з сім'єю своєю. Тому в карантині є деякі навіть свої плюси. Ну що ж, дякую тобі за розмову, за те, що знайшла час вийти з нами на скайп-зв'язок, за поради. Бажаю, звісно, творчого успіху, здоров'я в першу чергу, так, це зараз там вкрай важливо кожному. Ну і, звісно, злагоди у сім'ї. Побачимось. Дуже дякую. Все гарного дня вам. Не хворійте.